Виставкою етнічних німців у Дніпрі під назвою «Зустріч поколінь» закриваються тижні Німеччини в Україні. Назва експозиції не випадкова, адже в одній залі зустрічаються роботи художників різного віку. Від полотен 11-річної дівчини і до картин заслуженого художника України 1931 року народження. Загалом на виставці представлено 38 робіт. Тут представлені художники з різних уголків України. На виставці представлені художники з різних куточків України, західна, південна та центральна частини України. Цей проєкт під моїм керівництвом існує вже 12 років. Саме до цієї виставки ми готувалися 2 роки. Чому так? Тому що у Асоціації німців в Україні ми щороку обговорюємо, до яких саме дат ми готуємось. От, наприклад, минулого року було багато заходів, присвячених німцям Причорномор'я. Цей рік – рік німців Закарпаття. І дійсно, якщо переглянути роботи художників, то можна помітити закарпатський колорит. Експозиція є поглядом етнічних німців України на історичні перетворення, яких зазнали знакові місця нашої країни. Відвідувачка виставки пані Тетяна не може стримати захоплення від побаченого, обіцяє повернутися ще раз та привезти всіх своїх подруг та знайомих. Мені дуже подобалась ця виставка, великолепна. Мені дуже подобається ця виставка. Неймовірні картини, а особливо ось ця, яка має назву «Кінець літа». Вона, як на мене, виконана в такому класичному стилі, пейзаж дуже гарний. Відображення сільської місцевості, побуту простих селян того часу. Я вже давно таких робіт не бачила. Картина написана маслом, але настільки витончено, гармонійно, детально зображений кожний елемент, що просто вирує постійний захват від цієї роботи. Хотілося б, щоб подібні виставки були частіше. Пані Тетяна говорить, виставка надихнула її не боятися змін у житті, вірити у власні сили, самовдосконалюватися і робити кращим світ навколо себе. У представленій експозиції абсолютно кожен відвідувач знайшов ту картину, яка змусила його замислитись. Як от, наприклад, пані Людмила. Вона надовго затрималася біля натюрморту з маками. Ми поцікавилися, чому. По-перше, я ніколи не бачила такого. По-перше, я ніколи не бачила такого поєднання моря з квітами, з чайками. Насправді, такого я ще не бачила у своєму житті. Тому саме ця робота мене дуже привабила. Композиція дуже цікава. Я б залюбки прикрасила таку картину, наприклад, свою кухню. Адже вона дійсно дуже красива, яскрава, справляє неабияке враження, створює навколо себе якусь дуже позитивну ауру. Із собою додому понесу великий позитив. Дуже багато тут позитиву на виставці. Енергетика дуже гарна. Організатори експозиції говорять, роботи, представлені на подібних виставках, пишуться під час експедицій різними областями України. У грудні цього року планується провести експедицію «Німецький Київ» та зробити своєрідний пленер. Також планується найближчим часом висвітлити німецькі колонії саме у Дніпропетровській області. Більш того, я хочу сказати, що і підвищується професійна майстерність художників. І за ці 12 років ми викликали вже своїх професіоналів. Це проект не просто самостійної роботи. Це щороку зустрічі із професійними художниками. Це експедиції історичними місцями німців, як то Миколаїв, Херсон, Одеса. Там були німецькі колонії і багато інших прикладів. Люди через мистецтво вважають, що красиво можуть об'єднати нашу країну і домогтися розуміння, що тільки в єдності наша сила. Виставка «Зустріч поколінь» триватиме до 23 листопада у приміщенні Дніпровської міської ради у холі першого поверху.